З новинами першого дня літа у студії Лариса Романів. Добрий вечір. На початку коротко про головне. Випускний 2013 у Тернополі. Похмура дощова погода не стала на заваді цьогорічному святкуванню. Хай сонцю і квітам сміхаються діти. До Міжнародного дня захисту прав дітей на театральному майдані сьогодні малювали будинок своєї мрії, провели веселкову ігротеку. Відпочинок у пластовому таборі. Доступна ціна і єднання з природою. У перший день літа в багатьох країнах відзначається Міжнародний день дітей. В обласному центрі на театральному майдані відбулося свято, головними героями якого стали діти. Понад 500 юних жителів краю взяли участь в обласній акції «Діти мають права». Її учасниками стали різні категорії дітей, в тому числі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей з усіх районів області та міста. В рамках нових ініціатив президента, нових соціальних ініціатив, які направлені на захист, на підтримку молоді і дітей. Діти – це наше майбутнє, і влада має все робити, щоб діти жили, розвивалися фізично, розумово розвинутими, тому що діти – це майбутнє держави. І від того, яке ми виховуємо покоління, а їм розбудовувати в дальнішому нашу державу, незалежну Україну. Я хотів би сказати, що сьогодні тут на площі зібралися дітки різних сімей, але якраз ті, яким потрібна допомога. Це, як правило, неповні сім'ї, це діти з багатодітних сімей, це діти шкіл-інтернатів і інші категорії. Сьогодні, звичайно, тут проведено цілий ряд цікавих заходів, цілий ряд конкурсів. Це свято, яке додатково привертає увагу всіх батьків до своїх дітей. І таким чином ми собі можемо дати внутрішній звіт, що ми зробили протягом року для своїх дітей. На превеликий жаль, сьогодні державних програм і різних підтримок недостатньо для того, щоб повноцінно розвивалася дитина. А будь-яка дитина – це є наше майбутнє. Практично все те, що сформовано нами, воно залишається, можна сказати, сьогодні або в минулому. Вся надія на будь-що краще – це у нас є тільки на дітей. І тому, як батько трьох дітей, я завжди приділяю увагу розвитку своїх дітей. Перше – це загально середня освіта, вища освіта, тобто загально базове, те, що дає закон, держава. Друге – це обов'язково спортивне виховання. Нехай дитина вибере собі, яку би секцію їй було краще. І третє – це якесь творче. Це може бути музика, це можуть бути танці, це може бути малювання, будь-що. Юним тернополянам організатори запропонували цікаву програму, яка включала мистецькі, спортивні, інтелектуальні конкурси та розваги. Ігротеки для дітей, діти мають права, конкурс малюнків на асфальті, конкурс «Будинок моєї мрії». Дім своєї мрії діти бачать просторим і світлим, там сміються родичі і радіють їхні серця. Я мрію, щоб в мене був двоповерховий будинок. Ти його сьогодні малювала? Так. Як він виглядає? Як ти його уявляєш? Опиши його. Я виглядаю, щоб був балкон, сходи і ще щось, щоб був гарний. А які в ньому вікна? Красиві. Це світлий будинок? Так. Щоб він був дуже гарний, двоповерховий, зі сходами. Щоб там були всі з моєї родини. А ти знаєш свої права? Знаю. Я маю право на свій вибір. Маю... На освіту. Так, на освіту. На харчування. А про що ти мрієш? Про що я мрію? Мати, напевно, свій замок. Щоб в ньому було все. Будинки вийшли великі, світлі, двоповерхові, багато квітів, багато сонечка. Про що свідчить, що ну, дітки в майбутньому мріють отримати щось від цього світу, побудувати свій будинок, біля якого буде багато квітів, біля якого буде багато сонця, в якому буде жити їхнє майбутнє, тепла, світла сім'я.
Також тішили присутніх розваги на атракціонах, інформаційно-розважальні заходи для дітей за сприяння управління внутрішніх справ України в області, спортивні ігри для дітей, виставки вишиванок, малюнків, фоторобіт, декоративних виробів «Україні дитинства», виступи військового оркестру. На сьогоднішній день міліція турбується про дітей, в першу чергу, не як їх покарати, а як профілактувати, як їм допомогти, як відстояти їхні права, як розказати їм про їхні права і як урегулювати між дітьми і батьками ці права, щоб вони мали позитивний характер. Продовжилось свято врученням подарунків дітям, переможцям конкурсу «Малюнка. Будинок моєї мрії» та конкурсу «Мені сорочку мати вишивала». 1965 випускників тернопільських шкіл отримали атестати. Незважаючи на погодні умови, ця подія пройшла традиційно. Урочиста хода, конкурс національних костюмів, демонстрація вокальних талантів. Чи відшукала Валентина Павлишин родзинки у святковому дійстві – дивіться далі. Коли придумати нове і оригінальне не вдається, зазвичай згадують традиції. Українське свято неможливе без колоритних костюмів. З кожним роком тих, хто хоче вишити костюм, одягнути, стає все більше. Нам було дуже непросто визнати тих, хто переміг в цьому конкурсі. Є 20 переможців, вони будуть нагороджені. Кожен з них отримує 500 гривень нагороди. 500 гривень – серйозне заохочення для учнів святкувати випускний в строях. Та, як то кажуть, на колір і смак товариш не всяк. Хотіла зробити дещо таке схоже на народний костюм. Як ви бачите, в мене також вишита сукня, але я вирішила зробити такий ф'южн між українською культурою і сучасним, тому я обрала таке саме плаття. А не змогла брати участь у конкурсі, я хотіла брати участь у саме на традиційній номінації, але не змогла, на жаль, тому що плаття забрала тільки сьогодні. То я вважаю, що ця нагорода 500 гривень – це є не головне заохочення, головне – це є патріотичні почуття нашої молоді. Мені подобається дуже вищі костюми, вищі плаття. Просто треба добре обдумувати фасон також. Це треба великі витрати, тому що вищі костюми набагато дорожчі за звичайні плаття. Вони приблизно коштують 5-8 тисяч. А якщо вишивати самому, або мама, або бабуся вишиє? Ну, зараз в сучасному світі батьки дуже зайняті. Брав участь у конкурсі національного костюму. Що, сподіваєтесь на нагороду? Та, звісно. Мама не вірила, що я можу виграти в цьому конкурсі, але я все одно пішов. Буде видно сьогодні. Скільки часу мама вишивала? Кожного вечора на протязі року вишивала. Хода випускників відставу до стадіону – феєрія краси і моди. Її чекають увесь рік. Подивитися на вбрання приїжджають з районів. А ще українське свято неможливе без пісні. Родзинка буде виступати, ми називаємо, освітянська родина. Це всі учасники навчально-виховного процесу. І випускники, і батьки, і директори шкіл. Я думаю, що це буде цікаво. Ну, як завжди, буде зірковий гість. О 19:00 буде виступати Скрябін своєю групою. Чи здивуєш тернополян Скрябіним? Сучасні виконавці вміють створювати гарний настрій. У будь-яке свято це чи не найголовніше. Гарне свято, радісно, але для батьків трошки сумно, бо тому що, знаєте, твоя дитина стає дорослою. І закінчилося те дитинство. Для мами дитина, вона вже доросла, вона може піти від мами. Для мами трошки тривожно, що буде так, як далі буде її майбутнє. Ідеальне свято випускного. В мене сьогодні надзвичайний день. Як то мені сказала моя подруга, дощ – це на гроші. Значить, буде просто прекрасний випускний вечір, в принципі. Мені здається, що це неважливо. Типу, якби погода не грає, в принципі, дуже великої ролі. Головне – це оточення друзів, це щасливі батьки, які, в принципі, раді, що школа закінчується, але переживають, що робити далі. Я, в принципі, абсолютно всім задоволена. Чи святковий настрій, от що для вас це свято? Безперечно, святковий настрій, тому що і погода не завадить, як кажуть, у цьому всьому. Безперечно, закінчили школу, тепер попереду багато нових доріг, багато відкритих доріг. Сподіваємося, все в нас буде добре. А скільки сьогодні коштує зібрати випускника на випускний бал? Чесно казати, не рахувала. Постійно тільки витягуєш гроші. Організатори свята випускного радше були практичними, ніж оригінальними. 1 червня синоптики прогнозували грози, тож передбачили два сценарії – якщо прогнози справдяться і якщо – ні. Якщо буде дощ, будемо вручати медалі в Березілі, так, щоб була можливість випускників, медалістів
відчути це свято. Відповідно до кількості випускників, кількість медалістів не змінилася. 165 володарів золота і 36 срібла. Обирають ті ж спеціальності, що у минулі роки – економіка, іноземні мови. Популярні технічні виші. Серед випускників чимало майбутніх лікарів і педагогів. Авторитетом є мій класний керівник, вчитель фізики Микола Іванович. Ну, він запам'ятався мені, ну, наш клас був дружній під його керівництвом. Багато я чого дізнався нового. А чи хотіли би повторити його долю, також бути вчителем? Це не для мене бути вчителем. Чи хотіли би ви стати вчителем і повернутися до школи? Так, я рахую, що це досить хороша професія, особливо для жінки, де можна себе по-справжньому реалізувати. І тому що я люблю дітей, мені здається, що це дуже гарна справа. Можливо, дотримуватися традицій не так вже і погано, аби майбутнє було щасливим. На це сподіваються випускники, наставники і батьки. У попередніх вістях ми вже розповідали про оздоровчі заклади і про шкільні табори. Сьогодні ще про одну альтернативу – сидінню за комп'ютером – відпочинок у пластовому таборі. Він доступний за ціною, передбачає єднання з природою. Детальніше у сюжеті. Традиція пластових таборів давня. Саме із них зародився Пласт як організація. Табір – завершальний етап теоретичної підготовки пластунів протягом року. Живучи у наметах, діти самостійно готують їжу, вчаться виживати у природі. У розпорядку дня обов'язкові пункти – ранній підйом, рухливі вправи, змагання. Завжди починаємо відкриття дня з молитви, з гімнів. Ну, тобто є такі певні основи, на яких будується. І ввечері зазвичай закінчується ватрою, тобто вогнищем, де можна вже поспівати після важкого, насиченого емоційного дня, і можна якось так гарно, спокійно провести вечір і знову ж таки завершити його спеціальною піснею, яку знають всі пластуни. Називається вона «Сіріли у сумерках півночі шатра». Приблизна вартість відпочинку у пластовому таборі – 300-400 гривень. Кошти витрачають здебільшого на харчування. Табори бувають морські, летунські, спортивні, мистецькі. В області цього року розгорнуть корінні табори, кожен з них житиме за своєю легендою. Тим, хто ще не готовий прожити 14 днів уєднання з природою, пластуни пропонують відпочити у таборі «Зореструс». Відомий усім «Зорепад» змінив формат, тож тепер діти житимуть там за правилами пластунів. Цікава досить легенда, де дітей поділять на 4 групи як природних стихій – вогонь, вода, земля і повітря. Відповідно, будуть вони між собою змагатися. Хто зацікавився відпочинком на природі у пластовому таборі, ще встигне долучитися. Для цього слід бути членом організації. Цього року пластуни отаборяться на Бережанщині з 24 червня. Завжди двері відкриті, насправді всім завжди раді. І якщо хтось долучається, то це тільки дуже добре. І я думаю, що з цією дитиною будуть просто окремо її готувати, з нею позаймаються. І я думаю, що вона ще може встигне потрапити в потік цих таборів, які будуть. Минулого року заробітчани сплатили Україні понад 5 мільйонів гривень податку. З 2009-го ця сума зросла майже втричі. Проте чимало українців вважають, що люди, які заробляють кошти за кордоном, працюють лише на себе і своїй державі, де не змогли працевлаштуватися, сплачувати податки не повинні. На чиїй стороні закон, дивимось у наступному сюжеті. Оподаткування іноземних доходів громадян України передбачено законом України про податки з доходів фізичних осіб від 22 травня 2003 року та податковим кодексом, який вступив в дію з 2011 року. Зокрема, ті, хто заробляють в інших країнах, повинні подати річну декларацію із зазначеною сумою доходу і, відповідно, сплатити податок, зауважують працівники Головного управління Міндоходів в області. Ставка податку залежить від отриманих коштів. Якщо сума перевищує 10-кратний розмір мінімальної заробітної плати, а на сьогоднішній день це 1147 гривень, то з суми перевищення застосовується ставка 17%. В інших випадках, якщо сума менше цієї межі, то застосовується ставка у розмірі 15%. При цьому податковий кодекс передбачає, що у разі наявності міжнародних договорів, згоду на обов'язковість яких надано Верховною Радою України, платник податку може зменшити суму річного податкового зобов'язання на суму податків, які сплачені за кордоном.
Якщо фізичні особи сплачують податок тій іноземній державі, де працюють, то в Україну повинні привезти довідку про оподаткування за кордоном. Володимир Бортко наголошує, вносити кошти на державний рахунок – це обов'язок кожного, незалежно від того, де людина знайшла можливість заробити. Декларування доходів громадян, в тому числі іноземних, дає вигоду для місцевого бюджету, адже тут навчаються і діти, і батьки отримують пенсії, тому ті надходження, які сплачуються громадянами, в тому числі з отриманих доходів за кордоном, поповнюють місцеву скарбницю, з якої фінансуються усі соціальні виплати. Ми поцікавилися думкою тернополян, чи повинні заробітчани сплачувати в Україні податок. Мені здається, що ті гроші, які я заробив в іншій країні, то якщо я буду сплачувати податки, то не маю жити в ту країну, оскільки моя праця відбувалася в тій країні. Ні, не варто. Чому? А як ви думаєте, як вони залишають тут сім'ю, їдуть туди, то як то можна про це говорити, щоб податок знесяти? Я думаю, що краще подбати, щоб вони легально могли собі там працювати, платити податки, щоб могли нормально їздити туди і назад, відвідувати сім'ю, а не забезпечити роботою тут. Чи варто з заробітчан стягувати податки? Ні. Чому? Вони не своїм трудом заробляють. Так що ні. Упродовж 3 днів на базі міжгосподарського пансіонату «Лісова пісня», що у Борщівському районі, триватиме обласна спартакіада державних службовців. Традиційно такі змагання проводять з метою встановлення і розвитку партнерських стосунків між районними державними адміністраціями та зміцнення здоров'я державних службовців, розповідає Ірина Демчук. Розпочалися спортивні змагання із традиційного запалення олімпійського вогню. Я вам хочу побажати спортивного завзяття, звитяги, гарно провести час в нашому мальовничому краї, проявити витримку, спортивний дух і гарно провести час. Учасників чекають змагання у таких видах спорту, як міні-футбол, волейбол, шахи, шашки, настільний теніс. У 2001 році нам вперше випала така ідея об'єднати державних службовців на спортивних майданчиках. Дуже багато питань необхідно вирішувати розвитку нашої галузі з питань фізичної культури і спорту, і тому ми мусимо вирішувати питання в різних управліннях, в різних відомствах. Коли ми звертаємося до них, вони з радістю кажуть, ми теж спортивні люди, ми теж колись грали в футбол, в шахи, в шашки. І тому виникла така ідея провести спартакіаду. Змагання проходять в нормальній обстановці. Є свої фаворити, які переможці минулих років майже. Є цього року багато молодих, яких, скажімо так, що не було замітно, що приємно. Ну, результати покажуть, хто займе остаточно. На традиційних загальних стартах серед державних службовців щороку учасників більшає. З'їхалися представники місцевої влади з усіх районів. З усіх видів спорту найпопулярніший – міні-футбол та теніс. Гравці хоч і не професійні спортсмени, але азарту їм не позичати. Дотримуються олімпійського девізу – головне участь, а не перемога. Щодо волейболу, займаємося ми в загальному, граємо і футбол. Тільки тут наші взагалі змагання йдуть вибіркові, або міні-футбол, або волейбол. Нам більше імпонує волейбол, тому що ми плідно займаємося, цілий рік практично ходимо на тренування. Наш Кременецький район вже є постійним учасником цих змагань, адже це вже 13 ігри, і всіх 13 ми завжди брали участь. І змагаємося в різних видах спорту. Зокрема, сьогодні ось ми зіграли волейбол, а, як правило, ми є стабільними учасниками цих чудових змагань. Ми приймаємо в таких видах спорту, як волейбол. В прошлому році ми зайняли 4-те місце, позапрошлому Шумська РДА була чемпіоном, 1-ше місце. Змагання будуть як особисті, так і командні. Команда, яка покаже найвищий результат, захищатиме честь Тернопільської області на фінальних змаганнях всеукраїнської спартакіади, яка у вересні пройде в Алушті на базі Олімпійського учбово-спортивного центру «Спартак». На цьому у мене все. Дякую, що ви з нами. Гарних вихідних і зустрінемось на нашому телеканалі.